Наприкінці 2014 року в молодіжній платформі «Вільна хата» почали проводитись вечори поезії, або, як їх спочатку називали, літературні вечори. Натхненні творчістю і життям поети та поціновуючі поезії читають власні вірші та вірші улюблених авторів. Поетичні вечори були однією з перших подій в просторі «Вільна хата» і з самого початку збирали багато охочих. Навколо вечорів сформувалась спільнота прихильників поезії та талановитих авторів, які вже 7 років презентують власні роботи зі сцени Вільхи. 7 років плідних та креативних зустрічей перетворились в приємну традицію. Завдяки зусиллям ведучих і одночасно укладачів збірки Максима Ходушко та Артема Морозова у квітні 2021 року побачила світ поетична збірка «Розквітла Вільха». В мене народилась ідея провести вечір поезії в Центральній бібліотеці міста Краматорська та познайомити з творчістю сучасних авторів більшу аудиторію. Я вірю, що це буде цікаво в контексті самопрезентації і налагодження співпраці між неформальними об'єднаннями та державними культурними установами.